Полотно «Перевертень». Під картиною Пікассо знайшли пейзаж іншого художника. Фахівці Північно-Західного університету в Іллінойсі США виявили під роботою славетного митця із назвою «Жебрачка» перевернутий пейзаж невідомого художника з Барселони. За словами експертів, митець намалював гори, а Пабло Пікассо написав поверх них жінку. Перевернув малюнок на 90 градусів і контури гір використав як силует жіночої спини.